Вітіскоп. Нам варто особливу увагу звернути на команду Force India, саме через те, що в Бахрейні траса, яка дуже подібна до Монреаля, вони виступили успішно. Там теж потрібно було мати хороший розгін з повільних поворотів, хорошу максимальну швидкість, і все це є у команди Force India. Плюс Серхіо Перес виступав успішно в Канаді, він там на подіумі був. Плюс в Монако знову повернувся до своєї форми, розібралися з проблемами з болідом у Ніко Хюлькенберга. І я думаю, що він теж має бути у хорошій формі. У команди Red Bull, навпаки, має бути деякий спад в порівнянні з попередніми гонками. І вони історично ніколи успішно не виступали в Канаді, тільки одна перемога у Себастьяна Феттеля. Але там були певні особливості цієї перемоги. Там була робота із гумою, яку треба було вгадати. І тоді вони якраз згадали з налаштуваннями і з тактикою, і змогли виграти. Той чемпіонат, коли Феттель виграв в Канаді, був більше чемпіонат гуми. А зараз ситуація змінилася, і я думаю, що у них буде менше шансів. Більше шансів має з'явитися у команди Феррарі. Вони готують цілий пакет оновлень на цю гонку, і вони мають спрацювати. Якщо цього не буде, для команди Феррарі і для її нового керівництва постане знову запитання, чому черговий рік поспіль вони готують якісь новинки, але вони не спрацьовують. Філіппе Масса нещодавно в інтерв'ю сказав, що у команди Феррарі ніколи новинки не працювали. Ми в п'ятницю їх ставимо і в п'ятницю ввечері їх знімаємо, тому що жодного результату ми не бачимо. Він це може собі зараз говорити в команді Вільям, знаходячись, але я думаю, що щось подібне відбувалося протягом цих всіх сезонів в команді Феррарі. Тож особлива увага буде і на червону стайню, яка спробує скоротити відставання, плюс вони спробують розібратися із тими проблемами, які були з мотором, із нестачею максимальної швидкості в порівнянні з Мерседес. Якщо це вдасться, то ми побачимо в Канаді вперше взагалі в цьому сезоні максимальний потенціал усіх трьох моторів. Мерседес у нас і так на максимумі, Феррарі спробує це зробити, і Рено пообіцяли, що в Канаді вони дадуть своїм клієнтам максимально потужний мотор. Вітіскоп – спортивне відео.